Розмітка на дорозі у поміч водіям. У час тотальної економії електроенергії, зокрема на вуличному освітленні, білі лінії на дорожньому полотні допомагають орієнтуватися у темноті. Дуже допомагає, навіть коли світло є. Ну, коли немає, то хоча б бачиш, де дорога, ну, де є дорога, ну, тут її немає, але хоча б розмітка на дорозі була б. Да, ось ці, що світловідбиваючі, так. Ні, розмітка взагалі на дорогах. Більш-менш, але я б не сказала, що вона спасає. Скоріше на пішоходних світловідбиваючі. Ось ті допомагають побачити водій, це пішохода. А так, я б не сказала, що дуже сильно. Десь вона є, десь її взагалі немає. Десь люди просто звикли, що вона є і по логіці, да, по привичці їдуть так, як їдуть. Іноді вона є, але її змінюють, і тоді водій все рівно їде по стандарту, так як запам'ятав. Звісно, легше їхати. На центральній більш-менш є, а на таких простих нема. Ну, треба розмітку, звісно, обов'язково. Або знак, або розмітка. Якщо нема знака, є розмітка по розмітці. Так, да, краще. Видко дорогу, видко, як де їхати і що, напрямки і все. Розмітка – важливий елемент, що визначає, а в деяких випадках дублює правила дорожнього руху. І визначає інформаційну позицію машини на автошляху. Вказує напрямок руху, де треба перелаштувати для здійснення маневру повороту праворуч, ліворуч, де можна здійснювати обгін, де заборонено обгін, а також визначає межі, в яких має рухатися той чи інший транспортний засіб у межах певної смуги руху. Це ми говоримо про вузьку суцільну відповідно розмітку білого кольору, а також дуже важливо, що в період економії енергоресурсів є крайня, відповідно, широка смуга, яка суцільна, яка визначає край проїжджої частини. І вона убезпечує від можливого ДТП і попадання в канаву чи в кювет. Відповідальність забезпечення і нанесення дорожньої розмітки, а також забезпечні умови на автошляхах, покладається на власників доріг, тобто на органи місцевого самоврядування у межах територіальних одиниць. Тому, якщо говоримо про Ужгород, нам у міську раду. На цей рік ми повністю закінчили розмітку. В межах кошторисних призначень це було 2 мільйони 700. Нанесли розмітку по місту Ужгород. В першу чергу наносились центральні артерії міста, де більш насичений рух транспорту. Ну, наносили розмітку по мірі того, як виконували поточний ремонт. На наступний рік я не готовий вам відповісти, як він буде. Ви ж самі розумієте, в умовах війни ми і так робимо те, що можемо. Якщо все буде добре, звичайно, хотілося б більше проводити робіт і щоб було більше коштів. В умовах війни ми трішечки обмежені в коштах. Цього року ми вже практично все завершили, переходимо на експлуатаційне утримання доріг в зимовий період. Передбачена і адміністративна відповідальність за неналежне утримання автодоріг. Постанову, а також припис вимогу мають право виносити поліціянти.